Олег Ляшко, Радикальна партія. Шановний пане прем'єр-міністр, для більшості українських громадян підвищення тарифів на комунальні послуги – це найбільша проблема. Друга за рівнем проблема – низький рівень зарплат і пенсій. Мільйони українців живуть на копійчані зарплати, копійчані пенсії. Водночас отримують космічні платіжки, і ніяка система субсидій не захищає українців. Прийняли такий порядок оформлення субсидій, що її виплакати треба, дитину з хати виписати, розлучатися фіктивно, щоб отримати субсидії. Я питаю, чому ви не підтримуєте наш план введення мораторію на підвищення вартості житлово-комунальних послуг? Чому ви не підтримуєте наш план збільшення зарплат і пенсій? Коли в грудні ми вимагали встановити мінімальну зарплату 6 тисяч гривень, мінімальну пенсію 3 тисячі гривень, ви казали, грошей немає. За місяць до виборів раптом з'явились гроші. Ми вимагаємо від вас переглянути бюджет і реально підняти зарплати і пенсії українцям. Знизити вартість тарифи, щоб більше 30 секунд. Володимир Борисович. Дякую, шановний Олег Валерійович. Давайте по декілька блокам, і мені тут потрібна теж ваша допомога. Дивіться. Я думаю, що ні в кого немає сумніву, давайте говорити чесно, я думаю, що люди цього заслуговують. Не було у нас такої можливості з вами, ні у вас, ні у мене, відвернути ситуацію по підвищенню цін на газ на виконання меморандуму з Міжнародним валютним фондом. Раз. Друге. Це зобов'язання Україна взяла в 2008 році. Якщо хочете, я вам покажу матеріали і документи. Потім ці зобов'язання, вони переходили від уряду до уряду, доти, доки вони не набрались боргів більше 50 мільярдів. Я маю на увазі зовнішні, внутрішні, гарантовані. І ми сьогодні з вами їх обслуговуємо, і нам це коштує 417 мільярдів гривень на рік. Це перша позиція. Тобто ми з вами це не могли відвернути. Якби ми це не зробили, у нас був би просто дефолт. Дефолт – це банкрутство країни, від якого би постраждали найменш захищені верстви населення. Тому що мільярдери стали би мультимільйонерами, а люди були би просто біднішими до краю. Тепер друга позиція. Тому ми це не могли уникнути. Друга позиція. Тарифи. Тарифи. Дивіться, ціна на газ в Україні, вона є однаковою для всіх. Але поясніть мені, чому в Івано-Франківську одна гігакалорія коштує 1300 гривень, а в Луцьку 1900 майже. 600 гривень різниці між двома містами. Так от я хочу сказати, шановні колеги народні депутати, шановний Олег Валерійович, нам потрібно по-іншому подивитись на те, хто формує складову цих тарифів. А формують, я наголошую, і несуть за це відповідальність, муніципалітети. Я говорю це як колишній мер. І хай мери сьогодні всі встануть і скажуть, хто тут є присутній в залі. Так це чи ні? Абсолютно так. Тому що витрати, технології виробництва тепла, транспортування, системи регулювання, там, де вони відсутні, там цей газ йде не тільки на підігрів води і тепла, а йде ще і в повітря, і гріє землю. От там от кошти сьогодні зариті, які люди сплачують по космічним тарифам. І я наголошую на цьому. Тепер, що стосується субсидій. Хвилину, будь ласка, дайте. Якщо можливо, дякую. Тому нам потрібно звертатись. Ми ж дали децентралізацію, колеги. От я вчора був в Харківській області, проводив Раду регіонального розвитку. Бюджет міста Харкова. До децентралізації 2,8 мільярда гривень. Після децентралізації 9 мільярдів гривень. Ви відчуваєте різницю? Частина цих грошей. Ми закумулювали ресурсів в минулому році на підготовку до зими 12,5 мільярдів. Тільки 3 мільярди витратили на модернізацію системи комунальної теплоенергетики і водоканалів. Ну так же не може бути. Тому ми посилюємо зараз контроль, щоб місцеві влади почали інвестувати в нові котельні, в нові труби, в індивідуальні теплові пункти. І вчора Писачин, голова об'єднаної територіальної громади, виступав на Раді регіонального розвитку. 32 тисячі населення біля Харкова говорить про те, що вони встановлюють індивідуальні теплові пункти, модернізують котельні, утеплюють школи. От що треба робити сьогодні, щоб тарифи на тепло, ціни на тепло були знижені. А ми все робимо для того, щоб... Будь ласка, 30 секунд. А ми все робимо для того, щоб відкрити можливості для добування українського газу. І ще одна річ. Значить, вчора «Нафтогаз» заявив, що він купує вже по імпорту дешевший газ. Я категорично це підтримую. І у нас є гранична ціна 8,55, і тому я хотів би сьогодні на газ. А вони говорять про те, що вже можна уникнути будь-яких подальших підвищень.
Я вважаю, що це те, що нам потрібно, і те, що я вимагав завжди від «Нафтогазу», дешевше купувати імпортний газ. І тому я сьогодні доручу «Нафтогаз України», «Нафтогаз України» спільно з… 30 секунд завершити, добре. Вибачте, будь ласка, я сьогодні доручу «Нафтогаз України» спільно з Міністерством фінансів почати робочу дискусію з Міжнародним валютним фондом для того, щоб врегулювати це питання і не допустити будь-яких підвищень газу, спираючись на пропозицію «Нафтогаз України». Дякую вам, давайте разом будемо роз'єднувати відповідальність. Для чого? Для того, щоб добитись результату. Що стосується субсидій, для субсидій створені спеціальні комісії на територіях, якщо люди… В важких умовах не треба нікого виписувати, треба звертатись до цих комісій муніципальних, і ці комісії мають право прийняти рішення індивідуально для кожного, хто потребує підтримки. Дякую, Олег Валерійович. Дякую.